Володимир Копичинський виконував на чемпіонаті світу отаку вправу – ривок гирою 16 кілограмів за 2 хвилини. Спортсмен, котрий виступав в Білорусі на чемпіонаті світу у вазі 90 кілограмів, в віковій групі 65-69 років, підняв подову гирю 70 разів. Кращого результату на змаганнях не було, і наш земляк заслужено додав до величезної кількості нагород ще одну – золоту медаль чемпіонату світу. Як і його колеги, спортсмени-ветерани з Нової Ушиці – Володимир Мокрий, Василь Крайнійчук та Сергій Ляшевський. Їм усім за 40, і вони повернулися з городку із золотом. І поїхали вперше 4 чоловіки, і всі вернулися з чемпіонським титулом. Це дуже здорово, такого ще не було в нас на Хмельниччині. А змагання дуже високі, дуже красиві, дуже чудові. Що змагання такого штибу були представницькі, сумнівів немає. На помости виходили 270 найсильніших спортсменів 18 країн планети. Тим вагомішими для нас та особливо для вихованців тренера Володимира Васильовича виглядають ці перемоги. Хлопчакам із Макова і сусіднього села Рахнівці є з кого брати приклад, хоча це не просто. Це для нас честь, що наш тренер так багато медалей привозить. Для вас, тренер, можна сказати, що це приклад у всьому? Ну, так. Да. Людина з доброю душою. То... Людиною із великою душею та надзвичайно добрим серцем називають підлітки свого тренера, бо бачать його невтомну енергію, відчувають увагу тренера та дивуються працелюбству. В людей старої закалки завжди знаходиться, часу. І вдома зробити порядок, і в городі зробити, і до лісу з'їздити, привезти дров, і прийти в зал, покачатися, позаніматися, і поїхати до Рахнівки потренувати дітей. От завтра я проводжу змагання, купив медалі, отримав пенсію, купив медалі і буду нагороджувати своїх діточок. А сам Володимир Копичинський, на рахунку якого не одна перемога і не один рекорд, мріє про нові звершення. Скажімо, після встановлення рекорду з гирьового півмарафону, тоді спортсмен за півгодини здійснив ривок гирею 16 кілограмів 719 разів, має наміри взяти участь уже у марафоні.